Вітання в ефірі «Денні новини» на Ukrainian Media Network, в студії Катерина Супрун та Назар Задарій. І одразу до головного, до новин з фронту. Окупанти тричі зривали тишу минулої доби. Від початку цієї доби неподалік населеного пункту Новгородське противник відкрив вогонь зі станкових протитанкових гранатометів і великокаліберних кулеметів. Ну, минулої доби було два обстріли і зафіксовано ворожий проліт через лінію фронту безпілотника, і його подавили засобами радіоелектронної боротьби. Ну, і це Орлан-10, власне, який неодноразово наші військові фіксували так на лінії фронту. УЄФА зобов'язала Україну прибрати з форми збірної слоган «Героям слава». Кажуть, що там є мілітаристський та історичний контекст. Очевидно, що запит на дослідження української форми написали хто? Російська футбольна асоціація. Та? Союз. Ну, це, знаєш, неважливо. Ладно, для Росії Союз – це важливо. Окей. Власне, сказали, що спочатку не звернули уваги, а потім дослідили і виявили там відповідний контекст, тому зажадали, щоб цю фразу з футболок прибрали. Окреслення кордони України разом з Кримом залишають. Тому що Крим – це Україна, так? Так, і слава Україні теж залишають, оскільки це дозволено. Привітання таке дозволено і ще в 2018 році. Було. Так що приберуть, схоже, тільки героям слава, яке тут за комірцем та було нашити. Так. Як там було вчора нацистське прокляття? Я просто заклинання, бандеровське заклинання, нацистське прокляття. Ну, це в логіці фантазії пані Скабєєвої. Жінки Скабєєвої, отак. Так і вириваються слова, знаєш, класика, але в нас не той формат. Так. Ще одна червона лінія для Москви, про неї заговорив Путін, сказав, що це вступ України до НАТО. Уявіть собі, що Україна стане членом НАТО. Підлітний час ракети від Харкова чи Дніпра до Москви зменшується до 70 хвилин. Це для нас червона лінія чи ні? Казав Путін у етері пропагандистського російського телеканалу. Не 70, то тільки що, я уточню, від 7 до 10. Від 7, бо воно може просто так звучати. 70, від 7 до 10, так, це вже хвилини. Напружує. Я просто, ми перед ефіром з Назаром говорили, і мені згадався виступ Путіна перед федеральними зборами, і він там також говорив про червоні лінії. Я зацитую мовою оригіналу, очевидно. Так, я десь його загубила. Ну, власне, він говорив про те, що що Росія не буде давати Заходу перетинати червоні лінії, і ці червоні лінії буде сама визначати. Ну, от потихеньку. Ну, це ж, слухайте, з цим вступом України в НАТО, це вже давня історія, ми всі розуміємо, що Росія дуже проти цього, бо їй здається, що от НАТО нападе. Далі. Поїхали. Байден, значить, прибув уже вперше в статусі президента США до Європи. Його перший візит до Великої Британії. Він прибув на військову базу, вже мав там виступ. І заголовок на Reuters вийшов такий, що Байден прибув до Європи і зразу, ну, скажімо, це я так зараз грубо напхав кажу. Напхав росіянам. Напхав росіянам, так. Зразу він окреслив, що будуть наслідки для Росії. Ось зацитую буквально його цитату. Тут уже ми нових слів якихось не побачимо, ці заяви вже лунали, але тут він наголошує. Ми не прагнемо конфлікту з Росією, ми хочемо стабільних і передбачуваних відносин, але я чітко дав зрозуміти. Сполучені Штати відповідатимуть рішуче і конструктивно, якщо російський уряд займатиметься шкідливою діяльністю, зазначив американський президент. Крім того, стало відомо, що за підсумками цього візиту у Байдена очікується саміт з Європейським Союзом, з НАТО, очевидно, і потім зустрічі з Путіним. Стало відомо, це наша наступна новина, що США та ЄС хочуть посилити координацію для відповіді на дії Росії. Йдеться не тільки про якісь політичні рішення, а йдеться, зокрема, про кібербезпеку і про дезінформацію. Відповідне рішення може бути
може бути після саміту ухвалено. Про це пише Bloomberg, на нього посилається Європейська правда. Це може відразу після зустрічі Великої сімки бути. Так, ну ми слідкуємо, звичайно, пам'ятаємо, що зустріч Байдена буде 16 червня з Путіним. Так, власне, так. І до цього буде зустріч з НАТО із Великою Сімкою і взагалі з європейським, ну як, це масштабний візит до Європейського Союзу, тому будуть координуватися, очевидно, питання і дії. А 16 це вже у нас наступна середа. Так. Далі йдемо. До наших новин прекрасних. Міський голова Рівного збирається запакувати і вивезти з міста ромів. Про це Олександр Третяк заявив під час етеру Радіо Трек. Скажу, ось цитата його чудова. «Я бачу, що йде до того, що ми зробимо радикально. Всіх запакуємо в автобус і вивеземо в їхнє рідне Закарпаття». Ну, власне, це через те, що він скаржиться ще на поведінку ромів у місті і говорить про те, що неодноразово проводилися розмови про те, що ну треба все це припиняти. Ну, але, очевидно, не припиняється. І сьогодні ще в Рівному запрацює муніципальна варта. Яка буде контролювати безпеку в місті. Власне, так. В Києві муніципальна варта контролює ці процеси. Ну, наприклад, ну як контролює? Вона є, працює, я хотів точніше сказати. Наприклад, на вокзалі там є ситуації теж різні. І не тільки з ромами, звичайно, з іншими людьми, які там є. Там з незаконним продажем алкоголю, там, ну, багато є сюжетів, можна подивитися, як це все відбувається. Як працює муніципальна варта в Києві, наприклад. Ну, а вам десерт. Десерт – це сьогодні сонячне затемнення, можете його спостерігати, якщо у вас не хмарно. Інформації купа, воно в Україні десь його буде видно з 13 до 13.20, десь так, до 15.30 приблизно, на 12% місяць закриє сонце. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам фінансово. Всі реквізити є у нас на сайті. З вами були Назар Задарій та Катерина Супрун. До наступних зустрічей. Дякуємо за увагу.